розвиток громад під час війни говорили на Всеукраїнському форумі у Тернополі. Тернопільському музичному гурту «Тік-Ту», який планував благодійні концерти за кордоном, відмовили у виїзді. Вони боронили для нас майбутнє, тепер ми боремося за них. Маріупольчанка Світлана чекає коханого з полону. Всеукраїнський форум громадянського суспільства «Рік незламності та боротьби» відбувся у Тернополі. Учасники обговорили, як громади розвиваються під час війни. Лановецький міський голова Роман Казновецький розповів, що завдяки децентралізації збільшилась кількість надходжень у громаду. Зараз я говорю про вже загальну громаду, яка є, це на 41 населений пункт. Ми маємо близько 90 мільйонів власних надходжень, але раніше разом з районною радою, це десь близько 35 мільйонів був дохід. Можу потішити, що в Лановецьку громаду зайшли підприємці, інвестора, і зараз потихеньку розвивають напрямок олійні, от і виготовлення олії, і подальші наші кроки там ще є по завершенню роботи по створенню індустріального парку і залученню додаткових потужностей для сплати, для роботи і сплати в кінцевому податку. Онлайн до форуму приєднався виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Він розповів, як під час окупації згуртовувалися волонтерські організації та керівництво громад. Міста Мелітополь, ті 13 директорів шкіл відмовилися від запровадження російських навчальних програм. В місті Буча вся муніципальна влада мова, відсутність легких бігів, відсутність завезення продуктів, відсутність від теплого початку. Суть газу звичайно, обстріли, окупація. На власні очі бачив, як забезпечували громадян і громадський активіст, і муніципальна влада всім необхідним і допомагали вирішити, насправді вирішити всі ситуації. Без децентралізації цього просто не було. У форумі взяли участь представники громад зі всіх регіонів України. Усього півсотні учасників, розповів організатор Максим Черкашин. Ми розглянули стан по кожному напрямку, для прикладу, там благодійні організації, який стан їх в Україні, що буде завтра, що буде після перемоги, що ми можемо вже сьогодні зробити. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Тернопільському гурту «Тік-Ту», який планував благодійний концерт за кордоном, відмовили у виїзді. Музиканти збирали гроші на дрон для ЗСУ, розповідає учасник гурту Лесик Драчук. Було прохання ще додати військово-обліковий документ. Ми, які мали документи на той час військово-облікові, ми їх теж додали. І через день нам передзвонили і в телефонному режимі сказали, що нам не погоджено виїзд за кордон. Лесик Драчук каже, раніше проблем з виїздом не було. Справа в тім, що вже за рік часу на порталі міністерства не було офіційно ніде опублікованого переліку документів, тому ми керувалися, скажімо, тим, що інформацію ділилися з уст в уста, передавали. І той перелік, який ми зазвичай надсилали, це мав бути контракт з агенцією, яка займається концертами за кордоном, букінг-агенція так звана. Де вона бере на себе фінансові зобов'язання, подорожі, утримування громадян України, де теж зобов'язуються, принаймні ми так писали, що ми ці кошти збираємо на потреби фонду, який забезпечує армію. Ось. І потім з кожної локації, де має відбутися виступ, теж має бути документ підтвердження, має бути звернення на ім'я міністра, зі всіма паспортами. Гурт планував провести 4 концерти в Словаччині та Чехії. Вокалістка гурту Наталка Багрій поїхала в тур сама, розповів Лесик Драчук. Це будуть репутаційні збитки для багатьох гуртів, тому що це особисто наш один випадок. Якщо таких гуртів є десятки, і серед моїх знайомих дуже багато хто з цим вже стикнувся. Наприклад, якщо в гурта є 20 замовлених концертів, гуртів 10, це ми множимо, це вже там поза 100 концертів, які відмінені. Можете собі уявити, чи наступного разу ці організатори в цих всіх європейських країнах, чи вони захочуть запрошувати українців знову. Лесик Драчук також співзасновник фонду Musicians Defend Ukraine. Саме з цим фондом гурт «Тік-Ту» співпрацює. Це є фонд, який допомагає музикантам, які воюють на фронті. За рік взагалі фондом зібрано поза 10 мільйонів гривень.
і вже реалізовано їх на потреби армії. Аби з'ясувати, чому гурту «Тікту» відмовили у виїзді, ми звернулися до речниці Міністерства культури України Олександри Батій. Відповідь чекаємо. Також ми відправили інформаційні запити Міністерства культури. Відповідь наразі не отримали. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Віталій Рибальський родом з Херсонщини. До Тернополя із сім'єю він приїхав в серпні, розповідає брат загиблого бійця Микола Грищенко. Каже, Віталій пішов на війну добровольцем, воював на передовій поблизу Бахмута і Соледару. Зв'язок на кожен день, він ніколи не казав, що щось зле, він все казав, все добре. Хоч я теж в армії, але я не можу сльоз тримати. Він приїхав з окупованої Херсонщини до нас і зразу за місяць часу пішов на воєнкомат, добровольцем, записався. І через 3 дні в Коломийську бригаду і за місяць часу під Бахмут. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи. Пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України навідника кулеметного взводу стрілецького батальйону військової частини А-42-67 солдата Віталія Рибальського. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Віталій Рибальський був навідником кулеметного відділення, каже побратим бійця Віктор Лаврук. За його словами, після поранення, яке отримав у грудні поблизу Бахмута, боєць повернувся на фронт. Загинув під час артилерійського обстрілу у Миколаївці на Донеччині. Якщо він після поранення повернувся сюди, скажімо так, місяць реабілітації, не сховався і далі повернувся, виконував завдання, то... Скажімо, після того, як перший раз. Бо багато хто їде, туди не розуміє. Навіть що мобілізовані на початках були, то ніхто не знав, не розумів, що там буде. Там тяжко уявити. І все одно повернувся. І тому, скажімо так, людина з великої букви. Поховали Віталія Рибальського на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. У нього залишилися дружина і 2 дітей. Людмила Подькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. До початку повномасштабного вторгнення Світлана з мамою жила в Маріуполі. Працювала соціальним психологом. Чоловік служив у морській піхоті. 24 лютого, це була 3 година ночі, у нас почали зриви, було вже страшно, було дуже, знаєте, ми почали, ну, не як раніше, ми вже якось за цей час вже звикли до цього, але це ми зрозуміли, що щось відбувається. 10 ранку, 24 лютого, ми вже виїхали з мамою, а слава Богу, ми не дістали цей жах, який був в місті Маріуполі з нашими родичами, друзями. На той час Леонід перебував у селищі Широкине Донецької області. У складі окремого батальйону захищав підступи до Маріуполя. За можливості виходив на зв'язок, розповідає жінка. Він подзвонив на хвилину буквально, я живий, все, я тримаю, все буде добре. І він ніколи мені не казав, там, знаєте, що я устав або я втомився, мені важко. Хоча, знаєте, я по голосу дуже розуміла, що він настільки виснажений. І ці взриви авіабомб я просто чула, ну, в телефонному дзвінки. Наприкінці березня чоловік перестав виходити на зв'язок, каже Світлана. Востаннє я з ним розмовляла 26 березня 22-го року. Він мені подзвонив, сказав, що я підняла трубку, сказав, що живий, що все буде добре. Знаєте, він завжди так оптимістично, все буде добре. І все, з того моменту ніякого дзвінка, ні листа, ніякого взагалі зв'язку я з ним не маю. Трохи згодом жінка дізналася, що Леонід з бойовими побратимами більше 30 днів тримав оборону на заводі Ілліча. Після оточення разом з іншими потрапив у полон до окупантів. Це було 3 квітня. Виклали в соцмережі відео, як 260 морпіхів взяли в полон. Я це подивилася і я відразу впізнала свого чоловіка на відео, відразу. Я його впізнала по походці. І тоді вже я почала, знаєте, дзвонити всюди. Координаційний штаб, інформаційне бюро. Світлана показує речі чоловіка.
Ми коли тільки почали зустрічатися зі моїм чоловіком, я йому подарувала такий, як брелочок. Він його завжди в АТО, завжди носив з собою. Це берет морського піхотинця. Мій чоловік пішов служити, коли йому було 19 років. І він завжди так, знаєте, так пишався цим. Він пишався, що він саме морський піхотинець. А це фотоальбом, який підготувала коханому у подарунок. Каже, разом вони вже 5 років. І цей альбом я підготувала йому на нашу річницю, коли він мені зробив пропозицію. День, коли я сказала так, якщо моє серце – твій дім, сюди повертайся додому. Я сподіваюся, що він повернеться, він подивиться і все буде добре. Світлана каже, зверталася до всіх служб, які можуть допомогти повернути чоловіка. Об'єднала зусилля з дружинами бійців, які потрапили з ним у полон. Сотні документів подаємо на координаційний штаб, інформаційне бюро, Міністерство оборони. Кожен день ми їдемо в Міністерство реінтеграції, всюди. Сподіваємось, що всі міжнародні організації, влада посприяють обміну військовополоненими та повернуть захисників Маріуполя. Ми будемо боротися за них, тому що, знаєте, вони боронили для нас майбутнє, боронили його, щоб ми просто змогли зранку попити кави, щоб ми змогли з'їсти смачний сніданок. Тепер ми боремося за них. Мені чоловік завжди казав, а хто як не я? Тепер я кажу, а хто як не я? І я буду боротися за нього. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У третьому турі вищої ліги чемпіонату України з гандболу грають команди з Кривого Рогу і Тернополя. Тернополянки у чорно-білій формі. Відповідно до регламенту проведення змагань, господарі поля – криворіжанки. Після двох таймів по півгодини кожен арбітр зафіксував рахунок 37-22 на користь команди з Кривого Рогу. У цьому сезоні команди між собою грають вдруге, розповів тренер криворіжанок Вадим Скрипник. За його словами, у грудні тернопільські гандболістки програли на виїзді з рахунком 23-38. 15 м'ячів, тобто, як кажуть, стабільність – ознака майстерності. Це перша гра в цьому залі була, давно не грали. Але дівчата виконали ті завдання, які ми поставили, вони виконали все. І гра склалась так, як ми і планували. На цей сезон у нас самі високі завдання, ми плануємо виграти чемпіонат. Ми зараз являємося лідерами вищої ліги, тому у нас завдання самі високі. Капітанка тернопільської команди Наталія Черська гру прокоментувала так. Старалися, грали, відбивали все, що могли. Є на чим працювати. Головний тренер тернопільської команди Андрій Верцімага розповів, у цьому сезоні його гравчині ще не перемагали. У них комплектація повноцінна, така, як має бути. Нас, на жаль, наоборот, ми втратили 7 гравців, які виїхали за границю і не повернулися. Не грати, мається на увазі, в зв'язку з ножицькою звіною. І прийшлося мені по-новому починати, скажімо так, з нуля, пробую збирати команду. Тому в мене, я вам скажу чесно, 80% в команді – це 2007-2008 року народження. Це діти 9-10 клас. А Кривий Ріг – це вже працівники поліції повноцінні. Тобто можете уявити, про кого ми грали. Під час цього туру гандболістки з Тернополя також зіграють з командами з Дніпра і Сум, розповів Андрій Верцімага. За його словами, зараз його команда на останньому, п'ятому місці у турнірній таблиці. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.